ефірі рейтинг бізнес-новин в мережі інтернет за версією першого ділового. Секрет його рейтингу. Володимир Зеленський уже рік президент України. Експерти впевнені, що незважаючи на всі труднощі, невиконані обіцянки, політичні помилки і скандали, українці все одно не розчарувалися у своєму виборі. За даними Київського міжнародного інституту соціології, у вересні 2019-го Зеленського підтримували 74% українців, а в квітні цього року 44%. Володимир Зеленський не закінчив війну на Донбасі, не подолав корупцію, проте привів нові обличчя Верховну Раду та Кабінет міністрів. Що вдалося шостому президентові? Які завдання Зеленський провалив? І чому він досі залишається політиком номер один для українців? З'ясовували аналітики видання «Фокус». Нафта нижче нуля. Ціна чорного золота обвалилася до рекордного мінімуму. Найближчим часом в Україні має подешевшати моторне паливо, що вигідно транспортникам та аграріям. Однак різкого зниження вартості все одно не буде, бо ціна нафти лише на 50% визначає вартість нафтопродуктів. Інших 40-50% – це численні акцизи, ПДВ і націнки посередників. Окрім цього, через карантин впав попит на бензин і дизель, тому АЗС не поспішає знижувати ціни, аби не втратити прибутковість. До яких змін готуватися Україні через кризу на ринку нафти, чи подешевшає газ і наскільки впаде попит на український експорт? З'ясовували аналітики видання «Ділова столиця». Уряд запровадив регулювання цін на соціальні товари. В перелік потрапили 10 продуктових позицій, деякі ліки, засоби дезінфекції та індивідуального захисту. Їхню роздрібну вартість буде контролювати Держпродспоживслужба. За ціною яких саме товарів слідкуватиме держава і як буде відбуватися цей процес, розповідає видання «Кореспондент». Таким був рейтинг бізнес-новин від українських інтернет-ЗМІ сьогодні. Залишайтеся і надалі з першим діловим та отримуйте більше цікавої та потрібної інформації.